Допоки він у зоні АТО, не зобов'язаний подавати звітності, платити єдиний податок та соціальний внесок. Ніякої пені йому не нарахують, запевняють митарі. Коли ж бізнесмен повернеться зі служби, то повинен впродовж 10 днів подати до органу доходів і зборів за місцем податкової реєстрації копію військового квитка і заяву. У випадку ж, коли б мобілізують бізнесмена, у якого є наймані працівники, процедура дещо інша. В такому випадку платник єдиного податку або інший платник на загальній системі, який використовує найману працю, має уповноважити іншу особу замість себе, нараховувати заробітну плату, утримувати з неї податки, але звітність і податки не перераховуються. Звітність не подається, податки не перераховуються. Після демобілізації такий платник, фізична особа-підприємець, який використовує найману працю, на протязі 10 днів звертається до податкового органу, дає довідку про те, що він перебував в Збройних силах і самостійно подає звітність на протязі 180 днів після демобілізації і самостійно сплачує всі податки. Коли ж до армії призвали працівника, то роботодавець зобов'язаний впродовж року зберігати за ним робоче місце та платити середню по підприємству заробітну плату. Ці гроші обіцяє відшкодовувати держава. Крім того, не буде оподатковуватись будь-яка фінансова допомога учасникам АТО, їхнім сім'ям тощо.